Пані Інна питає, скажіть, будь ласка, хочемо ставити блок теплового насосу на металевий каркас і на переріг мощення. Чи краще залити плиту під блок? Не плиту, пані Інна. Теоретично можна поставити і на мощення, тому що навантаження там не таке велике, а вібрацію ви будете знімати вібраційними підставками. Зверніть увагу, що вібраційні підставки повинні мати різну жорсткість. Там, де у вас двигун і все обладнання, там ставиться більш жорсткі пружинки, а там, де у вас тільки вентилятор, нічого більше, там ставиться менш жорстка пружинка. І за рахунок цього ви витримуєте баланс по вібрагасінню. Залежить від того, який у вас фем. Якщо у вас фем, наприклад, 8-10 сантиметрів, має доволі велику вагу, то в такому випадку, в принципі, він буде витримувати. Або, наприклад, у вас під фігурним елементом мощення є бетонна основа. В такому випадку ви можете пройти анкерами. Тобто у нас є, наприклад, бетонна підготовка, далі гарцовка і фігурний елемент мощення. Значить, коли ви будете ставити металеву рамку, дуже бажано під неї підкласти рубероїд в декілька шарів. Далі, коли будете проходити робити фіксацію, робіть фіксацію в бетонну основу, не фігурний елемент мощення. Це буде потребувати більше анкера, але все ж таки будете мати більшу надійність, тому що вібрація вона буде все одно присутня. Я робив у себе не плиту, я робив у себе фундамент. Тобто я викопав глибше, у мене, я показував відео, стирчить із ґрунта десь біля 15 см бетон стирчить. І я вже зварив сюди металеві рамки. Один раз їх пофарбував, пішли дощі, тому от буде сухо, пофарбую другий раз. І я буду фіксувати до цієї тумби. Чому? Тому що все ж таки є морозне здимання, і щоб це все ж таки воно нікуди не пішло, не покосилося, да, то я зробив оцю от бетонну тумбу, щоб велика вага могла гасити саме вібрації. Тому бажано все ж таки фіксуватися в монолітну пліту. Що робити, якщо у вас немає монолітної пліти і у вас фігурний елемент мощення, наприклад, там 4 см, 6 см? Тут, пані Інна, все ж таки, скажімо, тільки життя покаже, якщо ви причепитесь до фігурного елемента мощення. Тому що буде залежати від того, яка вібрація. Щоб не вийшло так, що вібрація, мікровібрація буде розбовтувати ваш фігурний елемент мощення, і таким чином туди буде потрапляти вода, мороз, і це руйнувати. Тобто, якщо у вас немає бетонної плити, маси, нема ваги внизу, то я думаю, краще все ж таки зробити бетонний постамент сантиметрів, так знаєте, 15-20 з гарного бетону, тому що з теплового насосу тече вода. У вас повинно, щоб бажано був піддон, підходив дренаж і був підігрів. От, і от завдяки цій бетонній плиті, котра буде мати вагу, вона буде гасити остаточну вібрацію. Так, все.